О-о-о! Давай дзвони! Та я, в мене грошей нема. Дзвони ти. А хай дідю дзвонить. Все, хватить говорити. Я до Львова. Я тепер куди, чувак? Маю чорний кадилак. Мене це... Позвони туди! Ну, дай! Куди? Я тепер куди, чувак? Дідь, ти куди? Чорний кадилак. Мене ці до номера. Хай трохи! Дзвони! Ні, ще не доїхали. МТС «Україна» з повагою до файного міста Лева та області відкриває територію безкоштовного спілкування. Чувак, ми заглохли! Забери нас! Тепер львів'яни за зв'язок та інтернет не платять. Підключайтесь!